Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. У ці хвилини у Тернополі триває акція «Доба», присвячена бою під Крутами та 100-річчю Соборності України. Розпочалася вона о 10-й годині. Долучилися до заходу 25 учасників із Калуша Івано-Франківської області, Києва, Хмельницького, Тернополя і Львова. Вони проводять 24 години у камерах колишнього слідчого ізолятора НКВС у Тернополі, де зараз обласний музей політв'язнів та репресованих. Вік учасників від 11 років. Організували захід члени спілки української молоді в Україні, каже голова тернопільського осередку СУМ в Україні Леся Голик. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це камера колишнього слідчого ізолятора НКВС. У ній учасниця акції «Доба» Єжик Ульяна з міста Стрий проведе 24 години. Ульяна Їжик бере участь в акції втретє, показує місце, де буде ночувати. Крім того, що ми перебуваємо цілу добу в камері, це ще так легко переноситься поруч з тобою, друзі, але є можливість побути самому в карцері. Ти починаєш задумуватись про речі, які раніше тобі в голову могли навіть не приходити, і починаєш якось краще розуміти історію і, можливо, в'язнів. П'ятнадцятирічна Владислава Білик приїхала з Хмельницького, бере участь в акції вперше. Я приїхала на цю акцію, тому що хотіла відчути те, що відчували наші політв'язні, які боролися за незалежність нашої України. Голова тернопільського осередку спілки української молоді в Україні Леся Голик готує обід учасникам акції, виконує роль коменданта. Прошу взяти обід. Перекуси, вечері, сніданок обмежуємося хлібом, печивом і чаєм. І обід – то такий умовно повноцінна гаряча страва – це гарячі макарони швидкого приготування. По програмі в них будуть виготовлення відзначок, нашивок на однострій або на наплічник з символікою акції. Тобто це буде вишивка з словом «Доба», «Роком» і «Колючим дротом». А після цього вони матимуть ще зустріч з гостем. Це буде людина з гітарою, це Назар Сарабун, який співатиме з учасниками тематичні пісні. Далі ввечері буде перегляд фільму. У сусідній камері учасникам акції про становлення Соборності України розповідає ініціатор акції «Доба» історик Святослав Липовецький. Тому це є той будинок, з якого в людей втрачалася будь-яка перспектива. Була група хлопців, які з 48 по 51 рік селі Кошляки на Тернопільщині створили СУМ. І вони теж пройшли через ці камери. Їм було тоді по 15 років, як вони заснували. І через 3 роки, там в основному було по 18-19 років, і вони теж отримали 25 років тюрми і 5 років заслання. Через якісь вишколи, через якісь семінари чи подібні акції, молодь могла це по-іншому проживати, щоб це не був тільки музей, який був би пов'язаний з чимось таким страшним і трагічним, але також, щоб вони цей досвід могли якось переживати і усвідомлювати цінність цієї державності, якої ми сьогодні маємо. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Захід завершиться завтра о 10-й годині літургією у музейній каплиці. Акцію «Доба» у Тернополі сумівці проводять з 2005 року, каже Леся Голик. Голова правління Асоціації ОСББ Вінниччини Ельвіра Мрясова зустрілася з представниками ОСББ та поліцією Тернополя. На тренінгу вона розповіла про створення проєкту «Сусідська варта». За її словами, запровадження цього проєкту допоможе посилити охорону житлових будинків завдяки співпраці представників ОСББ та поліції. Детальніше у сюжеті. Участь у тренінгу вирішив взяти голова ОСББ «Київська 7» Володимир Виваль. Їхнє ОСББ було створено у 2008 році, налічує 215 квартир. Одною з основних причин є зараз ситуація криміногенна не тільки в місті Тернополі, а й по всій Україні. І безпека житла, майна і так далі, перш самого життя навіть співвласників нашого будинку. Я думаю, це є найвище, що нас підштовхнуло до того, щоб саме долучитися до цієї варти співпраці між мешканцями ОСББ і самою поліцією.
Інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Тернополя Олеся М'ялковська розповіла, як відбуватиметься взаємодія правоохоронців та учасників проекту «Сусідська варта». Мешканці будинку будуть спільно збиратися, будуть накопичувати ту кількість проблем, яка, наприклад, їх буде цікавити, і будемо спільно їх вирішувати, дані питання. Це буде як спільне патрулювання, це буде спільна якась комунікація, це буде через лінію 102, тобто в будь-якому випадку, якому можна взаємодіяти, ця взаємодія буде відбуватися. Проводить тренінг взаємодії ОСББ з поліцією у Тернополі голова управління асоціації ОСББ Вінничини Ельвіра Мрясова. Вона каже, що 27 квітня 2017 року цей проект запрацював у Вінниці. Там до нього долучилось 14 із 500 ОСББ. Поділимось моделлю сусідської варти, яка дуже успішно діє, яка перше була впроваджена в місті Вінниця. Як може населення самостійно організуватись для забезпечення своєї безпеки і за допомогою поліції вирішувати питання, які вже не в компетенції вирішення самих людей. Під час реалізації цього проекту організатори планують обрати 5 пілотних ОСББ для запуску сусідської варти у Тернополі. Ми впроваджуємо створення в Тернополі Офісу безпеки в рамках дорожньої карти реформ від центру Тернопільського центру реформ. І одним з пунктів там є, в цьому Офісі безпеки є якраз сусідська варта. Значить, це дасть можливість людям мати розуміння, як співпрацювати з поліцією мешканцям, надасть можливість комунікувати, тобто не просто перевалювати всі якісь проблеми на поліцію, і надасть можливість розуміти, не всі проблеми, вони належать до компетенції поліції. Наступний тренінг у Тернополі відбудеться 6 лютого. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, за словами Ельвіри Мрясової, проєкт «Сусідська варта» почав діяти в Україні з 2017 року. До нього долучилися Вінниця, Рівне, Луцьк, Хмельницький, Чернівці, Херсон, Бориспіль Київської області та Кременчук Полтавської області. Близько 20 осіб прийшли до Тернопільської обласної наукової бібліотеки на зустріч з Анатолієм Дністровим, уродженцем Тернополя, письменником, есеїстом, перекладачем, художником, кандидатом філософських наук. Анатолій Дністровий розповів, усю свою урбаністичну прозу він написав про Поділля. Практикує паралельне написання 8-9 нових творів. Зараз працює над новим романом «Б-52». Це роман про... Головний герой в мене, я зараз конструюю новий тип для себе персонажів, людей з кількома там соціокультурними ідентичностями, які можуть бути між собою несумісні. Це в мене головний герой, це людина, яка переживає кризу середнього віку. Я в цьому сенсі дуже так послідовник ставлення до персонажів, як Гемінгвея, щоб це писати про своїх ровесників. Це мені дуже важливо, щоб я був між ними, з ними співзвучний. І це роман про... Він топ-менеджер в мене, цей головний герой, а з іншого боку його потаємна личина, він займається драматургією, тобто він митець. І, по суті, от в цьому трикутнику криза середнього віку, успішна кар'єра і свобода творчості, він метається, там любовні перипатії і так далі, якийсь такий коктейль. Зазначу, Анатолій Дністровий народився 30 липня 1974 року у Тернополі. З 2003 до 2013 року написав молодіжну трилогію «Романи «Місто уповільненої дії», «Пацики», «Тибет на восьмому поверсі». У 2010 році вийшов роман Дроздофіла над Томом Канта. Анатолій Дністровий – автор поетичних збірок «Покинуті міста», «Черепаха Чарльза Дарвіна». Він переклав твори з німецької, чеської, білоруської мов. Його поетичні твори перекладені англійською, італійською, німецькою, вірменською, білоруською та російською мовами. У 2013 році дебютував як художник. Вісімнадцять команд з 8 міст України беруть участь у змаганнях з хокею на тернопільському ставі «Тернопіль Хокей Класик 2019», які відбуваються сьогодні і завтра. Команди змагатимуться у два етапи. Далі у сюжеті. У 10-й годині розпочинається жеребкування серед команд-учасників.
Під час церемонії відкриття команда-переможець хокейного турніру 2017 року «Бродівські бобри» вітає учасників цьогорічних змагань. Організатор змагань Георгій Хвічія Дуви каже, змагання проводять уже вчетверте. Я разом з своїм другом Сергієм Мамаєвим. Ми придумали ці змагання і от проводимо вже четвертий раз. Це такий формат любительський, може то будь-хто приймати участь. Навіть маєш клюшку, коньки і приходиш і граєш. Тобто такий формат. Команди зі всієї України, це і Одеса, і Київ, Луцьк, Рівне, Тернопіль. Цього року в нас два етапи, це груповий етап, досить складний. Там ми так придумали цю схему для того, щоб в середньому рівні команд максимально боротьбу зробити. Тобто залежить від того, як ваші суперники зіграють, скільки ви очок зберете, скільки шайб заб'єте, скільки пропустите. Це дуже важливі такі тонкі моменти. Треба старатись ігру кожного максимум забивати і кожну ігру виграти. Хокейні змагання розпочинаються о 10:40 на шести майданчиках розміром 40 на 20 метрів, які розчистили на Тернопільському озері поблизу пляжу Циганка. За ходом змагань спостерігають уболівальники. На майданчику номер 3 грають команди «Маяк» з Вінниці та «Нацбруча» з Волочиська. Перший тайм матчу закінчується з рахунком 7-0 на користь команди «Маяк» з Вінниці. У другому періоді команда «Маяк» забиває ще 6 шайб. Матч, який тривав 30 хвилин, закінчився з рахунком 14-0 на користь «Маяка». Капітан «Маяка» Ігор Іваник, який учетверте бере участь у цих змаганнях, забив 5 шайб. Чудово пройшла гра, ми виграли. Підготовка полів бажала бути краще, але заважають погодні умови, як ви бачите, сніг. А так поле, в принципі, нормальне, можна було грати. Лише оцей сніг заважає нормально грати. Може, трошки більше тренувалися, тому виграли. Олександр Сорока з команди «Маяк» хокеєм займається з 12 років. Забив одну шайбу і три передачі. Партнери допомогли. Віталій Войцехов, капітан команди «Нацбруча», каже, перемогти не вдалося, бо було мало тренувань. Ми всі зібрані сьогодні з різних команд, вже хлопці давно грали. Просто що, знаєте, як з різних місць давно не грав от з тими хлопцями, що сьогодні вони гарно грали. Ну просто ми не зіграні. У нас тільки два чоловіки, ми граємо постійно, а от нападаючих нема. Отак. І отак така гра вийшла. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. У фінальному етапі 27 січня зустрінуться 4 команди, що розігруватимуть одну другу фіналу. Переможців, яких визначать у фінальному етапі змагань, завтра нагородять перехідним дерев'яним кубком із гравіруванням назви команди-переможця і року змагань, а також призами. Нагородження фіналістів розпочнеться о 15:30. Під час змагань відбудеться також конкурс «Супернавики», який складатиметься із 3 етапів. Зазначу, хокей на озері – це різновид класичного хокею. У ньому немає воротаря, бортів. Гру проводять на замерзлому плесі водойми. У цій грі спрощені правила, що дає змогу зменшити силу боротьбу і силу китків, вдосконалити вміння володіти шайбою, чітко передавати пас і пересуватися на ковзанах, каже Георгій Хвічія Дуве. Другим фінішував у гонці спринт серед чоловіків на шостому етапі Кубку світу з біатлону тернополянин Дмитро Підручний. Поступився переможцю гонки норвежцю Йоханнесу Тінгнесу Бьо на 3 хвилини і 22 секунди. Ще один український біатлоніст Артем Прийма фінішував 26-м. Гонка спринт в італійському місті Антогольц Антерсельва на дистанції 10 кілометрів стартувала о 16:30. 35-те місце у гонці переслідування серед жінок на шостому етапі Кубку світу з біатлону посіла тернополянка Анастасія Меркушина. Під час стрільби спортсменка допустила 5 промахів і отримала 5 штрафних кіл по 150 метрів з 4-го рубежу. На 3 хвилини і 31 секунду вона поступилася переможниці італійці Доротеї Вірер. Гонка переслідування на дистанції 10 кілометрів стартувала о 14:30. Що ж таке, два промахи переслідування. В
На стійці молодшина Настя на нуль закриває. І після сьогоднішніх гонок у загальному рейтингу Кубку світу серед чоловіків на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбю. На другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркад. Українські біатлоністи зараз займають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 23-му місці. Артем Прима на 29-му, на 43-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 77-му. І у загальному рейтингу Кубку світу серед жінок на першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці, на третьому – словацька біатлоністка Анастасія Кузьміна. Олена Підгрушна на 34-му місці, Анастасія Меркушина на 36-му, Юлія Джима на 37-му, Віта Семеренко на 39-му, Валентина Семеренко на 43-му і Юлія Журавок на 66-му місці. І на цьому у мене все. Це була програма «Новини». Також наші новини переглядайте на сторінці Фейсбуку «UA Тернопіль». До зустрічі!